Новий 2018-й приніс нові поневіряння працівникам і студентам Липковатівського аграрного коледжу, що на Харківщині. Адже замало виявилося рішень Верховного суду України про скасування передачі державних земель Держгеокадастром, а частка їхня чимала – понад 5 тисяч гектарів, практично вся учбова база для агроколеджу, на користь новодолазького фермера Носовського. І зрозуміло, що зроблено таке захоплення орних гектарів не безкоштовно, адже за оцінками аграріїв краю, вартість одного гектара сягає 5 тисяч доларів. Отже, мова йде про ймовірний хабар у десятки мільйонів валюти. Минулого року начебто була домовленість з тодішнім керівником Держгеокадастру Цвяхом про покрокове рішення цієї проблеми. Але керівника прем'єр-міністр звільнив і призначив нового. І все почалось для агроколеджу заново. Це й було причиною нового мітингу в Києві навчального закладу під стінами Держгеокадастру. Я хочу почати з того, ми не можемо до начальника Колотініна прорватися на прийом. Начальник зараз знаходиться він підряд. А сьогодні прийомний день. Цвях був нормальна людина, проста. Ми приїхали, він прийняв нас, порішали. 10 минут уділив і робилося, і все. До цього не можемо прорватися вже 3 місяці. Нарешті за 4 місяці клерки-землевпорядники згодились вислухати працівників агроколеджу і знов складено протокол намірів. Але таке вже було, і липковатівців просто надурили. Сподіваємось, цього разу буде врешті конструктив. В очередний раз пытались пробиться к начальнику управления Держгеокадастру Украины, но, к сожалению, он находился в командировке, принял нас заместитель. Пришли к соглашению об оказании содействия в оформлении земель, ускорении, ну, чему именно непосредственно препятствует постоянно Главное управление Держгеокадастру в Харьковской области. Надеемся, что все-таки вернутся земли учебному заведению и окажут нам посильную помощь, содействие.